31 травня відбувся конкурс «Міс МДУ-2017». За звання найкрасивішої та головний титул «Міс університету» вирішили позмагатись 9 студенток з різних факультетів. Впродовж конкурсу дівчата дефілювали в різноманітних вбраннях, трохи хвилювались, але все ж таки впевненість взяла верх. І вони ефектно себе представили. Студентки брали участь в інтелектуальному конкурсі, показували танцювальні номери, чим і створили святкову атмосферу для всіх присутніх і подарували багато яскравих емоцій. Крім конкурсанток, які були головними героїнями вечора, на сцені виступили і співаки, які запалювали зал. Підтримала дівчат піснею і співачка Мартіна Кельман, яка емоційно виконала один з хітів Джамали. А щоб розрядити напружену атмосферу, у програму конкурсу додали трохи гумору. На шкільному вечорі хлопчика, який був убраний в костюм огірка, укусив п'яний фізрук. Притаманного для багатьох конкурсів краси виходу в купальниках цього вечора не було. Голова журі розповіла чому. Конкурси в купальниках не було навмисне, тому що ми вирішили, що нашим дівчатам є чим похизуватися, окрім оголених тіл. І більше того, я була дизайнером однієї з колекцій і навмисно уникала відкритих таких сцен, відкритих нарядів для того, щоб показати витонченість, вишуканість і ніжність наших українських дівчат. За результатами конкурсу перемогу та титул «Міс МДУ-2017» виборола студентка 5-го курсу гуманітарного факультету Марія Федяєва. Корону їй вручила переможниця тогорічного конкурсу Мар'яна Бокоч. Я не вірила в свою перемогу абсолютно. Я йшла виключно через це, що я хотіла попробувати себе в чомусь новому. Я йшла виключно за це. Першою віце-міс стала Надія Карпова з 3-го курсу факультету економіки, управління та інженерії. Друга віце-міс – Аліса Вошковц, студентка 1-го курсу педагогічного факультету МДУ. Глядачі гідно оцінили виступи всіх учасниць та програму заходу загалом. Дівчата, огонь! Виступ класний. І дівчата класно. Я також вболівала за цю дівчинку, яка отримала 1-е місце. В цілому я задоволена і думаю, якщо такі заходи будуть відбуватися і надалі, Мукачево просто процвітає і наші дівчата найкращі. Без нагороди не лишилася жодна учасниця. Кожна дівчина була визнана кращою в одній із номінацій.